звернулися до міністра внутрішніх справ з тим, щоб вони збільшили кількість сервісних центрів для того, щоб наші громадяни могли без черг отримувати біометричні паспорти. Ви ж знаєте, одразу ж почала база даних зависати, були численні повідомлення в засобах масової інформації. У себе в Чернівцях бачив також, що в сервісних центрах, навіть при тому, що є новітнє обладнання, але що база даних не спрацьовувала, тому ми звернулися ці помилки виправити. І, по-друге, збільшити кількість сервісних центрів для того, щоб громадяни не треба було подорожувати в районний центр або в обласний. Що зараз ще не всі громадяни почали звертатися для отримки паспортів. Очікується, що напередодні вже літнього відпочинку, то збільшиться кількість громадян, тому треба це упередити.